13 лютого – Всесвітній день радіо. Свято проголосили на 36-й Генеральній конференції Міжнародної організації ЮНЕСКО. Дату святкування 13 лютого вибрали тому, що саме цього дня у 1946 році вперше вийшло в ефір радіо ООН, яке проводило мовлення зі штаб-квартири ООН. Нині радіо продовжує вдосконалюватися. В епоху синтезу різних засобів масової інформації воно опановує нові технології і, як і раніше, залишається найбільш динамічним, оперативним і привабливим засобом інформації, які прагнуть сьогодні адаптуватися до реалій 21-го століття і запропонувати нові форми громадської участі та взаємодії. Ми поцікавилися історією Коломийського радіо. Далі про це розкажемо у сюжеті. Всесвітній день радіо ми завітали у музей історії міста Коломиї. Директор Михайло Арсак проводить невеличку екскурсію. Тут у музейних фондах зібралося чимало експонатів, тому вони створили окрему кімнату музей історії радіо і звуку. Зібрали більше 1200 грам пластинок, які випускалися не лише відомою тоді Ризькою студією «Мелодія», а й українськими компаніями, наприклад, львівською. До честі українські пісні, українські виконавці записувалися на всіх студіях грам-запису колишнього Радянського Союзу. І це унікальні голоси. От сьогодні Петрененко ви слухали унікальний голос. Гуцулка Ксеня. У нас є пластинка Гуцулки Ксеню, але, на жаль, відтворювача діючого ще немає. Я думаю, що після цього репортажу хтось зголоситься, хто вміє відновити на одному з програвачів, щоб можна було програвати пластинки, ще хто зможе оживити хоч один з патефонів і зможе оживити хоч один радіоприймач. Це ціла епоха. Від того радіо, яке десь висіло колись в домівці, у квартирах коломиян, і вони перше почули голос Левітана про те, що йде війна. Всі експонати в цій кімнаті – це речі, які належали колись саме коломиянам. Ось цим предметом Михайло Арсак щоразу дивує відвідувачів. Декому навіть складно здогадатися, що це. Це є пульт. Але це такий пульт, бачите, який мав дріт, дротове з'єднання з радіо. Не дуже далеко мусив диван стояти, щоб можна було лежати на дивані і пультом керувати собі, прослуховувати радіопередачі. Сучасні гаджети Михайло Арсак називає технікою без вигляду і душі. Натомість старі радіо цікаві ще як частина інтер'єру. Дуже гірко, що сьогодні радіоприймачі, знаєте, якісь такі вони спрощені, вони такий той телефон в кишені, навушники в вухах, інформація є, але естетичного задоволення очі не отримують. Тому, щоб отримати естетичне задоволення, щоб захотіти відчути, яким було радіо кілька десятків років тому, а декотрі і сотні років тому, варто приходити в музей історії і відвідувати кімнату з радіо і звуку. А ще тут ми побачили і робочий прилад радійників. Ось цей мікрофон в руках тримав відомий журналіст, радіожурналіст Богдан Тимінський. І дуже би було гарно, якби Галина Досин свій репортаж сьогоднішній завершила через цей мікрофон. Дякую, пане Михайле, за цікаву розповідь. Дякую музеєві історії міста. Коломияни, заходьте сюди, дізнавайтеся про історію. Галина Досин, Сергій Угрин. Для подій телеканалу НТК.